Які вони велолюбителі Полтави? Автор фотовиставки «Велообличчя Полтави» досі вважав, що шоломи та спецодяг – їх неодмінний атрибут. Він не полінувався опитати десятки людей на велосипеді, сфотографувати їх та зробити ось таку добірку. У меня такой вопрос был, что вам больше всего нравится везде на велосипеде? И многие отвечали – свобода. И вот это меня очень порадовало, ну, и удивило. Тут же поряд фотографії знаної в місті спільноти «Велополтава». На них любителі двоколісного на різних екскурсіях. Цього літа ми разом із іншими ініціативними людьми вирішили провести цикл заходів велопокатеньки, велопрогулянки містом і велопоходи. Цикл, тому що ми самі займаємося туризмом, на меті наших цих всіх покатеньок пізнати наш рідний край. Фотографії біля обласної бібліотеки пробудуть іще тиждень, кажуть організатори. Виставкою вони не обмежилися. Крім неї, в місті наразі проходять інші акції, що популяризують велосипеди. Ця виставка є частиною заходів, які ми проводимо до Європейського тижня мобільності, який з 16 по 22 вересня відбувається у більш ніж 1500 міст світу. В Полтаві офіційно він відбувається вперше. Біля обласної бібліотеки акцію вирішили влаштувати неспроста. Тутешні працівниці показали себе іще влітку, як сторонниці велосипедів. Влітку в нас вже була акція «Вікна на велосипедах», в котрій приймали участь Тернопіль, Луцьк, Дніпропетровськ і Полтава. І останнім таким фінальним акордом є відкриття велопарковки. Організатори сподіваються, що парковок у Полтаві додасться. Вони кажуть, обладнати їх не так уже й затратно. Тим більше, що виробник – місцева фірма. Ми надіємося, що Полтава все-таки стане велосипедним містом, будуть обладнані доріжки спеціальні, так як у всіх європейських містах.